І до спортивних подій. У Швеції розпочався новий біатлонний сезон. На цих традиційних стартах вся увага шанувальників біатлону прикута до сумчанок Віти та Валентини Семеренко. Перший кубок світу розпочався для сестер жіночим одиночним спринтом. Обидві сумчанки чисто провели стійку та допустили по одній похибці у стрільбі лежачи. Однак Віта випередила сестру на 23 секунди і таким чином зуміла замкнути лідируючу десятку. Валентина Семеренко фінішувала 24-ю.